Європейський цирк на гастролях в Ужгороді. Втім, не всі містяни йому раді. Переконують, тваринам не місце на арені. Близько 20 європейських країн вже прийняли проекти про заборону на їх території цирків з дресированими тваринами. Просувають ініціативу і в нашому обласному центрі. Деталі розповість Нелі Янчук. Кадри неймовірної жорстокості, побої, виснаження, каліцтво. Такі результати дресирування тварин в цирках. Не одне подібне відео гуляє інтернетом, дивитись кадри якого зможе далеко не кожен. До прикладу, на цих кадрах – ведмеді. Їх дресирують незвичним чином, садять на ланцюг. Тварина тривалий час не може ані сісти, ані лягти. Лише волати про допомогу. Такий ведмідь із Вінниці наразі знаходиться у Синевірському заповіднику. Фахівці кажуть, до них тварина потрапила у надзвичайно важкому стані. Тварину перевезено було сюди, і тварина була мало того, що хитала головою, перебирала лапами, танцювала, а ще дистрофія досить істощена. Тварина потрапила сюди, тобто, ну, могла по 2-3 сутки перебирати лапами, і, ну, лапи навіть до крові стиралися, тому що тварина, звісно, нервувала. Повної заборони дресури вимагають активісти і в Ужгороді. Олександр Мірявчик вирішив подати електронну петицію про заборону гастролювання цирків, які використовують дресуру тварин на території Ужгорода. За першу добу вона зібрала 60 голосів. Якщо петиція набере до 14 серпня необхідних 250, Ужгородська міська рада буде зобов'язана винести на розгляд законопроект. Мені здається, що на сьогодні є приклади успішних програм, шоу-програм, виступів цирків з жонглерами, з акробатами, з еквілібристами, з клоунами, використовуючи сучасні технології візуалізації, голограм і проекції зображення, де ті ж тварини з'являються, а лише віртуально, і де емоції і враження як дорослих, так і дітей нічим не менші, ніж в тих цирках, де є тварини. Ось цей цирк вже 2 тижні виступає перед ужгородцями. Тут більше 20 тварин і дресирувальники за кордону. Ось це Тайро. В цій професії він більше 20 років. Українською і з італійським акцентом переконує, в своїй роботі тваринам не шкодить. Це не моя система. Я є другою системою. Дресировщик. Дуже опасно, як м'ясо, подожди, і сюди, ось так. Та моя система, італійська система. Італійська? Так, другої я не знаю. Подібний проект про заборону гастролювання цирків на території міста погодили в Мукачеві ще на початку липня. Втім, в документі зазначено лише тих цирків, у яких відсутні дозвільні документи або неналежні умови утримання тварин. Ви в Мукачеві будете виступати? Обов'язково. Обов'язково. То діло честі, діло честі, діло тому. Зараз я вже перегляну це питання на сьогоднішній день. І ми будемо стояти після Ужгорода в Мукачевні на Мівані. Заборони немає. Заборони на основі чого? Розумієте, приписано ухід за тваринами. Прошу переглянути, вони зараз заміряють. Є клітки євростандарту. Цирк європейського масштабу. Тож зовсім скоро цирк, який наразі виступає в Ужгороді, обіцяє вже бути в Мукачеві. Тому таке формулювання ужгородських активістів не влаштовує. І якщо петиція таки набере 250 голосів, кажуть, будуть вимагати повну заборону цирків, де використовують дресирування диких тварин.